які ви мамі помагали? От ці, да, помагали рисувати? От це самі рисували. От це теж, да, самі рисували. Кульбабки, жовтесь, волошки, бузок тощо. Пишний букет зобразила Альона Церенко на стіні свого будинку. 5 років тому переїхали сюди з родиною, утеплювали цю сторону. І вона 2 роки простояла у сірому кольорі. Жінка говорить, на карантині з'явилося багато вільного часу і разом з дітьми взялися за роботу. 3 дні где-то ушло на все. 3 дні десь пішло на втілення роботи. Все з голови, сама собі вигадала. І так політ фантазії. Я малювала контури, вони допомагали, замальовували. От низ це практично все вони зробили. Я лише підправляла. Всі говорять, о, яка краса, нарешті яскраве щось у нашому районі. Вулиця Генерала Попеля. Тут ворота приватного будинку прикрасили 2 коней на берегу лиману. Віра Лукасевич говорить, це робота чоловіка її онуки. З'явилася у серпні цього року. Автор вирішив зробити подарунок своїм родичам. І за 3 дні до їх повернення з відпустки так оновив ворота. Ну, я все время смотрю і вижу. Я весь час дивлюсь і уявляю, що на Кімбурні. Ну, точно Кімбурн. Усі фотографуються, просто неймовірно. Така сама робота є на вулиці Волгоградській Корабельного району. Тетяна Макушева, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.